Купив, значить, такий турнічок для використання в домашніх умовах. Мастерская Беляева. Значить, установочка зайняла хвилин 15. 4 таких болтика. Встановлював сам, без іншої допомоги. Дуже зручний в використанні. Дуже багато вправ можна пробувати. Навіть є колечко для подальшого прикріплення гауші. Рекомендація при встановленні ручок смазувати жидким милом. Надівається зразу, без мила не хоче. Значить, задоволений, все влаштовує. Рекомендую.